Через дощі підтоплює підвали, у квартирах з'являється пліснява на стінах, а тепловий лічильник постійно виходить з ладу. У Рівному жителі будинку на вулиці Соборна, 436, скаржиться, що вже не вперше оббивають пороги та пишуть листи до міської влади. А все через те, що в підвалі їхнього будинку зі стін постійно тече вода. Проблема нашого будинку в цьому місці, де вода з горба, вся тече нам в підвал, бо там вона провалюється в людей на городі в цьому частному будинку і по лотках теплотраси йде вся нам в підвал. Мешканці будинку вже на перший рік звертаються до міських чиновників за допомогою, однак все безрезультатно. Вони нам постійно відписують, що на момент приходу води в підвалі не виявлено. Коли на вулиці тепло, проблем немає, кажуть мешканці будинку. Але коли погіршуються погодні умови і йдуть дощі, всі стічні води потрапляють до підвалу. Люди не можуть там зберігати свої зимові запаси та перебувати під час повітряної тривоги. Разом з тим, через постійну сирість, каже мешканець будинку Олександр Гузій, у квартирах на стінах з'являється пліснява. Таких незручностей, як зараз, в нашому підвалі ще не було. Котрий рік ми добиваємося, щоб нам зробили, поставили лотки, щоб не тікла вода в підвал, і ніхто не може нам допомогти. Зараз іде війна, тривоги часті. Це наше укриття, в яке ми спускаємося з дітками, старі люди спускаються, але коли вода, сюди спуститься не можна. У людей, які знаходяться тут, де вода, цвітуть стіни, зацвітають стіни як знаружи будинку, так і всередині квартири зацвітає. Люди взагалі не можуть занести ні картоплі, нічого. Ну, взагалі зайти в підвал неможливо, бо буває на дві сходинки вода стоїть, кидають якісь цеглини, щоб пройти. Лічильник тепла постійно виходить з ладу від цієї сирості, і ніхто нічого не робить. Нещодавно жителі будинку отримали лист з департаменту інфраструктури та благоустрою. Мовляв, Рівненське ШУ має прочистити лотки для стікання дощових вод, і проблема зникне, однак це все одно питання не вирішило. Нещодавно ми ШЕО отримали відповідь, що ШЕО повинно прочистити ці лотки. Ми прийшли на місце, люди, подивитися, де ж ті лотки. Ніяких лотків тут немає. Оце прочистили такі канавки, зробили. І називається, що це лотки поклали. Може, це еколотки, які весною будуть нас тут заростати травою. Директор департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Руслан Гудима каже, за проблему жителів будинку візьмуться ще й працівники Рівнетеплоенерго. Завтра має вже виїхати Рівнетеплоенерго щодо формування лотків і можливості їх консервації для того, щоб вода не поступала туди. Це питання не стосується не лише нас, але так само і стосується і мешканців будинку. Тобто ми маємо в сукупності нашої співпраці разом з ними не тільки чути від них, що їхня проблема, але є і проблема, до якої вони хочуть вирішити. То ще зможуть нарешті вирішити проблему мешканців будинку, побачимо згодом. А наразі слід сподіватися, що погодні умови не погіршаться і вода не потрапить знову до їхніх підвалів. Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.